з долоні у воду, а потім перевернула догори дном сільницю. Перемішала воду гілочкою. Коли всі розчинилося, всі лінженіки вишикувалися у чергу, тримаючи долоні човником. Кожна мимо причащалась, отримуючи повну пригощу солоної води, і всі вони швидко, щоб не пролити жодної краплі, підносили руки до обличчя і глибоко вдихали, смоктували солоний розчин. Місіс Рожинка була останньою, і коли вона підвела обличчя, Сіріна ледве стримала сльози, побачивши в її очах глибоку вдячність. Десятки лінженєйок товклися довкола, намагаючись торкнутися вказівним пальцем її щоки. Сіріна вже знала, цей жест означає подяку. Коли натовп простанув у тіні кущів, місіс Рожинка сіла на впочіпки і з ніжністю погладила сільницю. «Сіль», – мовила Сіріна, вказуючи на сільницю. «Щирі пріл», – сказала місіс Рожинка. «Щирі пріл?» – перепитала Сіріна, стараючись правильно вимовити незнайоме слово. Місіс Рожинка кивнула. «Щирі пріл добре?» – спитала Сіріна, намагаючись збагнути, що сталося. «Щирі пріл добре?» – відповіла місіс Рожинка. «Немає щирі пріл? Немає маленький лінженіець? Дові?» «Дові?» – вона затнулась в пошуках потрібного слова. «Тільки дові більше немає?» І похитала головою, не в змозі перекрити це провалля у взаєморозумінні. Сіріні здалося, що вона зрозуміла місіс Рожинку. «Ох!» – проказала Сіріна. «Дові? Остання лінженіська дитина? І більше немає?» Місіс Рожинка подумки розібрала кожне слово і ствердно кивнула. «Більше немає. Немає шріпріл. Немає діти». Сіріна раптом стрепенулась від перечуття. Може, саме через це точиться війна? А може їм потрібна лише сіль? Для них вона найдорожчий скарб. Може, сіль? Шріпріл, сказала вона. Більше шріпріл, і лінженіці відлетять додому. Більше шріпріл, так, заговорила місіс Рожинка. Рушати додому? Ні, дім немає. Дім недобре. Немає води, немає шріпріл. «Он воно що!» Сіріна замислилась. Місіс Рожинка подивилась на Сіріну в тиші, що запала, в кожної блискавку сяйнула думка. Інша належить до ворожого табору. Місіс Рожинка поглянула на крихітку та дуги, які радісно коперсалися в кошику, і сказала: «Нема більше лінженіці», повела рукою в бік поля з кораблями. «Ні, більше лінженіці». Сіріна сиділа приголомшена. Обмірковувала, яке значення це може мати для вищого командування землі. Немає більше лінженійців з їхньою жахливою руйнівною зброєю. Немає більше, окрім тих, хто приземлився. Не треба боятися, що чужий світ надійшло підкріплення замін загиблих кораблів. Коли зникнуть ці, зникнуть і лінженійці. Земляни мусять знищити лише цей флот. Звісно, без важких втрат не обійтися, і вони виграють війну.
вистрілив першим. Чи знає це хтось, напевне? Сіріна повернулася додому з порожнім кошиком і з непевністю. «Скажи, скажи, скажи!» Шепотіла трава, відгукуючись на її кроки, коли йшла пагорбом. «Скажи, і війна скінчиться!» «Але як?» – волала вона подумки. «Їх зітруть на порох? Чи дадуть прихисток? Який?» «Убий! Убий! Убий!» – вимагав гравій під ногами, коли ступила на всипане дрібними камінцями подвір'я. «Убий чужих! Немає нічого спільного! Не люди! Скільки наших почиває в славі!» «А скільки їхніх почиває в славі? Скільки їх загинуло падаючих, палаючих кораблях?» Сіріна дала крихітці книжку з картинками і вийшла в спальню. Сіла на ліжко, втупивши погляд у своє відображення в дзеркалі. Що буде, коли їм дадуть солону воду? А вони вимагатимуть більше. Всі наші океани, навіть якщо зараз запевнятимуть, що вони їм не потрібні, множитимуться, множитимуться і заберуть наш світ, витіснять нас, загарбають. А їхні чоловіки, та й наші, вони засідають уже кілька тижнів, ніяк не дійдуть згоди. Кожна сторона боїться програти, бо ніхто нічого не знає про свого супротивника. Мабуть, ніхто з наших людей не знає, що лінженійці можуть складати вуха і затуляти носа. І жоден лінженійць не уявляє, що ми приправляємо їжу тим, без чого вони вироджуються. Сіріна не знала, скільки часу отак просиділа. Врешті її шукав крихітка і став вимагати вечерю, а потім вона заходилась вкладати його спати. Ледве не збожеволіла від сумнівів, поки не повернувся Торн. «Ну от», – мовив він, втомлено сідаючи в крісло, – «вже майже кінець». «Кінець?» – Сіріні зажеврила надія. «Отже, ви досягли?» «Ми досягли глухого кута. Без виходу», – понуро промовив Торн. «Завтра наша остання зустріч. Ще одне остаточне «ні» з кожного боку. І крапка. Знову полється кров». «Ні, Торне, ні!» Сіріна затиснула рота долонею. «Ми не можемо більше вбивати їх. Це негуманно!» «Це самозахист!» Різко, роздратовано урвав її Торн. «Будь ласка, Ріно, не треба сьогодні. Позбав мене своїх ідеалістичних міркувань. Побачить Бог, ми і так досить недосвідчені у переговорах із ворогом, щоб ставитись до них, як до дітей нерозумних. Ми на війні і мусимо перемогти. Дай лінженійцям шпаринку, і вони обсядуть землю, наче мухи». «Ні, ні», – прошепотіла Сіріна, її потаємні страхи пролилися сльозами по щоках. «Торм уже давно рівно дихав у вісні, а Сіріна все ще лежала з розплющеними очима і напружено думала. Розповісти, і війна скінчиться. Або ми допоможемо лінженійцям, або знищимо їх. Промовчити. Переговори перервуться. Знову запалає війна. Ми зазнаємо важких втрат, але знищимо лінженійців. Місіс Роженька вірить мені. Крихітка любить Дуй. І Дуй любить крихітку». Наступного ранку вона послала крихітку пограти з Дуві. «Пограйте біля ставка золотими рибками. А я незабаром прийду теж». «Гаразд, мамо, а ти принесеш нам тістечка?» І додав хитро. «Ну, Дуві не знає, що таке тістечка. Але такий собі маленький крихітка».
рушила в напрямку спальні, але раптом обернулася і підійшла до вхідних дверей. Якщо вона подивиться, бодай собі в очі, її рішучість розвіється, як дим. Стояла, тримаючись за дверну ручку, і слідкувала, як повільно повзе стрілка годинника, аж поки не сплинуло 15 нескінченних хвилин. Крихітка вже певно добіг. Тоді шарпнула двері і вийшла. Усмішка правила її за перепустку з жилої зони в адміністративний корпус. Вираз діловитої впевненості дозволив без перепон дістатись до крила будинку, де відбувалося засідання. Але тут сміливість зрадила їй. Вона на рішучості тупцювала поза полем зору вартових. Нарешті наважилась. Обсмикнула спідницю і, знайшовши в собі сили всміхнутись, увійшла до холу. Сіріна здавалась собі метеликом, пришпиленим до стіни, миттєвим, уважним поглядом вартових. Вона приклала палець до вуст і тихо підійшла до них. «Привіт, Тернере!» «Привіт, Френвері!» – прошепотіла вона. Вартові перезирнулись, і Тернер хрипко приказав. «Вам не можна тут бути, мем. Ви б краще пішли». «Я знаю, що не можна». Вона навіть, не стараючись, прибрала винуватого вигляду. «Але, Тернере, я тільки хотіла поглянути на лінженіців». Сіріна пройшла повз них ще до того, як розтулений рот Тернера зміг сформувати слово. «О, ми, звичайно, не бачили їх на знімках, але мені страшенно кортить побачити хоча б одного живого. Можна я гляну? Бодай одним оком». Вона підкралась ближче до дверей. «Дивіться!» – тихо промовила Сіріна. «Вони навіть трохи прочинені». «Так треба!» – одрубав Тернер. «Наказ!» «Але, мем, ви не можете!» «Одним оком!» – попросила вона, водночас просуваючи палець у щілину. «Тихесенько!» «Обережно!» Розширила щілину, рука крадькома пробралась всередину, намацала кнопку автоматичного замка на дверній руці. «Але, мем, звідси їх однаково не видно». Сіріна блискавично рвонула на себе двері, кинулась всередину і, натискаючи на кнопку з силою, хряпнула дверима. Грюкіт, який здалось, розлігся по всьому будинку. Пробігла через приймальню до конференц-залу і раптом завмерла, обома руками міцно вхопившись за бильце стільця. Всі, хто був у залі, дивились на неї. Торн, якого не можна було впізнати, так змінив його владний суворий вираз, рвучко підвівся. «Сіріно!» – хрипко вигукнув він, не ймучи віри своїм очам, і знову швидко сів. Сіріна обходила стіл, уникаючи зустрічатися з пронизливими поглядами, спрямованими на неї блакитних, карих, чорних, жовтих, зелених, лілових очей. Дійшла до торця, повернулась і злякано глянула на довжелезну сяючу стільницю. «Панове», – промовила майже нечутно, – відкашлялась. «От панове», – побачила генерал Боршем. Підводиться, і отот щось скаже. Обличчя в нього було чуже, жорстке від усвідомлення своєї відповідальності. Сіріна швидко нахилилася вперед, руками спершись на поверхню столу. «Ви збираєтесь припинити переговори, чи не так? Ви здаєтесь?» Перекладачі наблизились до мікрофонів, їхні губи заворушились у такт до її. «Що ви тут обговорювали весь час? Гармати? Битви? Рахували втрати?» Вона мотнула головою і її пересмикнуло. «Я не знаю, про що йдеться на вищому рівні. Знаю тільки, що я вчила міст...»
Дові, дитина, немає більше лінженівських дітей. Почувши ім'я Дові, один з лінженівців здригнувся і підвівся. Його великий ліловий торс запанував над столом. Перекладачі знову, наче лекоманці, стали гортати словники. Знала, що вони шукають переклад лінженівського слова «дитина». «Дітям немає місця на військовій нараді». Лінженієць повільно заговорив, але Сіріна похитала головою. «Я погано володію лінженій?» – за спиною хтось прошепотів. «Що вам відомо про Дуї?» Їх сунули до рук пару навушників. Тремтячими пальцями вона прилаштувала їх на голові. «Чому їй дозволяють говорити?» «Чому генерал Боршин дозволив їй отак перервати засідання?» «Я знаю Дові», – швидко мовила вона. «І матір Дові також. Дові грається з крихіткою, малим собачком». За столом пробіг тихий гомін. Той самий лінженієць заговорив знову. Цього разу з металевих мембран долинув переклад. «Якого кольору мати Дові?» «Рожевого», – відповіла Сіріна. Знову гарячково гортаються словники у пошуках потрібного слова. «Рожева, рожева». Врешті Сіріна трохи підняла спідницю і показала край рожевої спідньої сорочки. Лінженієць кивнув і сів. «Сіріно, генерал Воршем мовив так спокійно, наче вони сиділи у неї на веранді. Що ви хочете?» Сіріна рішуче підвела голову. «Торн сказав, що сьогодні останній день. Що сьогодні має пролунати останній з обох сторін. Що у нас з лінженійцями немає нічого спільного. Що ми ніколи не дійдемо згоди». «А ви гадаєте, дійдемо?» М'який голос генерала Вовшима враз урвав гамір, що щинився, коли так необачно були виставлені на показ їхні потаємні думки. «Точно знаю. Ми можемо домовитись. Схожість між нами переважує розбіжності настільки, що просто безглуздо сидіти отут стільки часу і не знайти в нас нічого спільного. По суті, ми однакові». «Однакові?» Вона затнулась. «Перед Дуєю ми всі рівні». Уже напевно знала. Перекладачам не знайти в словниках слова «доля». «Я гадаю, ми повинні дати їм шматок хліба з сіллю і гостинно прийняти». Сіріна всміхнулась самими куточками вуст. «Сіль їхньою мовою буде швіпріл». Серед лінженіців прокотилась хвиля пересвистування. Ліловий лінженієць ледь звівся зі свого крісла, але знову сів. Генерал Воршем міцно стулив губи. «Але ж є розбіжності», – почав він. «Розбіжності», – спалахнула Сіріна. «Не існує таких розбіжностей, які б не стерлися, коли два народи по-справжньому пізнають один одного». Вона роззирнулась на присутніх, з полегкістю відзначила, що торнове обличчя пом'якшало. «Ходімо», – вимогливо проказала Сіріна. «І ви побачите, як Дові та Крихітка граються разом. Ви подивитесь на двох малюків, лінженіця землянина, які ще не знають, що таке страх і підозра. Ненависть і забобони. Коли ви побачите дітей, тоді ми обговоримо наші проблеми, як члени однієї родини. Ну, якщо і після цього вирішите воювати далі, тоді...» Вона розвела руками. Коли вона спускалась з пагорба, коліна в неї так тремтіли, що Торн мусив допомогти їй. «Ох, Торне!» – мало не плакала вона. «Я не думала, що вони підуть». «Ми не хочемо війни», – мурмотів він. «Ми, як потопаючі, хапаємось за соломинку. Навіть коли вона з'являється в подобі гарненької жіночки, що вривається на серйозну нараду і демонструє свою білизну». І додав уже лагідніше. «Як довго це триває?» «Для крихітки близько 2 тижнів. А для мене трохи...»
спитав він тоді. На підставі чого ти дійшла думки, що можеш розв'язати? Сіріна переборола історичний сміх. Я принесла яйця на пікнік. Вони зупинились, дивлячись на діру під горожею. Крихітка знайшов лазівку, мовила Сіріна. А я розширила її. Так, все одно треба ж лягти. Вона лягла на пісок і проповзла попід муром. По той бік огорожі сіла навпочіпки і чекала. Довго хвилину стояла тиша. Тоді долинули тріскіт і криктання. З-під огорожі з'явилась голова генерала Воршина. Сіріна закусила губу, щоб не розсміятись, коли він застряг на півдорозі і смикався, намагаючись вивільнитись. Але на мить вона уже в захваті заважила, що навіть запорошений пилом він не втратив гідності і імпозантності. «Ти яке щастя, що в таку лиху для людей годину він має говорити від імені всієї планети. Один по одному з'являється решта – люди і лінженіці переміж останнім проліз Торн». Сіріна знаком показала, щоб вони мовчали, і повела до густих чигарів, які з одного боку закривали ставок із рибками. Дові й Крихітка схилились над краєм ставка. «Ось вона!» – вигукує Крихітка і мало не падає в ставок, показуючи пальцем. «От там, на дні! Це моя найкраща кулька! Твоя мама не сердитиметься, якщо ти дістанеш її для мене!» Дові удивляється. «Кулька пішла у воду!» «То саме про це я й кажу!» – нетерпляче кричить Крихітка. «А в тебе ніс затуляється!» Прикладає палець до чорного лискучого гудзика. І вуха складаються. Вказівним пальцем проводить по вуху, зацікавлено спостерігаючи, як вони складаються. «Ой, захоплено вигукує Крихітка. От мені б таке». «Дуві пішов у воду?» питає Дуві. «Так», киває головою Крихітка. «Це моя краща бита. А тобі навіть плавок не треба. На тобі вовна». Дубі скинув свій нехитрий одяг і ковзнув у ставок, невдовзі випірнув, стискаючи щось у руці. «Дякую». Крихітка простягнув руку, Дубі обережно поклав йому щось на долоню. Крихітка стиснув кулак, але тієї ж миті заверещав і пожбурив здобич. «Віддай мою кульку! Це слизька, огидна риба!» Він перехилився, вовтузячи Дубі, намагаючись дотягтись до його другої руки. Крихітка послизнувся, почувся сплеск, і обидва малюки зникли під водою. Сіріні перехопило подих, вона рвонулася вперед, але тут над водою знову виникло схвильоване обличчя Дуї. Він поштовхами тягнув Крихітку на сухе, а той відплювував і кашляв. Потім Дуві сів поряд із Крихіткою на траву і став гладити його по спині, тужно посвистуючи носом і щось винувато, говорячи на лінжені. Крихітка кахикав і тер кулаками очі. «Оце так-так», – сказав Крихітка, поплескаючи себе по мокрій майці. «Не розсердиться моя мама. На мені було все чисто, тепер змокло наскрізь. Де моя кулька, Дові?» Дові підвівся і знову рушив до води. Крихітка подався слідом за ним, але раптом закричав. «Ох, Дуві, а де ж та маленька рибка? Вона загине без води. У мене так померла одна рибка. Гуппі!» «Рибка?» – перепитав Дуві. «Так», – сказав Крихітка і показав порожню руку, водночас пильно вдивляючись у траву. «Маленька слизька рибка, яку ти приніс замість кульки». І обидва заходились порпатись у траві, поки Дуві не вигукнув переможно. «Рибка!» підхопив.
поглинути грою малюків розступилась, і з них вийшла місіс Рожинка. Вона усміхнулась до дітей, а тоді помітила мовчазний гурт дорослих по той бік галявини. Широко розплющила очі, здивовано засвистіла. Хлопчики підвели очі, обернулись. «Тату!» – загукав Крихітка. «Ти прийшов грати?» І побіг з витягнутими руками до Торна, лише на кілька кроків випереджаючи Дуві, який схвильовано свистів, біжучи до високого лілового лінженіця. Сіріна раптом відчула напад сміху. Такими схожими були Торн і лінженіць в своїх спробах лагідно привітати малюків і водночас не втратити гідності. Місіс Рожинка нерішуче підійшла і стала поруч Сіріни. Сіріна обійняла її. Крихітка повіс у Торна на шиї, палко обхопив його рученятами і знову ковзнув на землю. «Вітаю, генерале Воршин!» Мовив він дещо запізно, згадавши про гарні манери, і простягнув замурзану ручку. «Чуєш, татку, я навчив Дуві гратися кульками, але в тебе виходить краще. Покажи йому, що йти!» Але... І Торн збентежено поглянув на генерала. А той спостерігав за ліловим лінженіцем, якому Дуві висвистував переливчасто, немов флейта, і показував пригорщу яскравих скляних кульок. Тоді підморгнув Торнові, а потім і решті. «Пропоную оголосити перерву», – мовив він. «Слід вивчити нові обставини, які було запропоновано до нашої уваги». Сіріна враз відчула себе спустошеною і відвернулась, щоб місіс Рожинка не побачила, як на очі їй навернулися сльози. Але місіс Рожинка з цікавістю розглядала кольорові кульки і не помітила її сліз, надії. Кінець.